У податковій адміністрації вже традиційно проводять конкурс дитячого малюнку. І хоча тема цьогоріч була дещо змінена, зображувала не податки, а майбутнє України, обійти в своїх творах минулорічну тему діти не змогли. Члени журі також відзначили, майже в кожній роботі війна на сході країни. Збирали малюнки зі всієї області, тому, кажуть, дуже прискіпливо обирали ті, які посіли призові місця. Однак і на жарти хвилинку знаходили. Заінтересувала мене робота, де я підсмотрів 10-літнього школьника із Кривого Рога, где, на мой взгляд, раскрыто именно, как происходит у нас сейчас, к сожалению, вот осваивание бюджетов. Этот школьник, не поднимаясь, сделал такую сатирическую работу, вот, которая отмечена, как, к сожалению, у нас до сих пор происходит вот, переделы бюджета и всех прочих там государственных средств. Хотя рисунок, ну, это я смотрю через призму, опять же, своего возраста. Окрім малюнків, своє бачення майбутнього України діти описували у віршах та творах, зображували в роботах із комп'ютерної графіки. Члени журі кажуть, задана тема важка для дорослих, але діти змогли вдало її розкрити. І це при тому, що більшість учасників конкурсу – учні середніх класів. Що таке податки та чим може обернутися для всього суспільства їхня несплата, діти розповідали вустами казкових героїв. Проаналізувавши кожну конкурсну роботу, члени журі дійшли висновку. Дорослі можуть не здогадуватися, але діти добре розуміють, що коїться в Україні. Вони розуміються на цій ситуації і розуміючи соціальний стан і ті події, які відбуваються в Україні. Ну, очевидно, багато дає і телебачення, вони дивляться, думають, мабуть, і батьки їм допомагають. Але діти справді, вони в часі. Діти розуміють, що твориться на Україні. Діти розуміють, що заважає Україні. Діти, роботи яких посядуть другі та треті місця, отримують художні набори. А от переможці поїдуть до Києва змагатися за подорожі та путівки до літніх таборів. Анастасія Фесюра, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.